Що якщо в нашій державі виникне якась ситуація, де потрібні будуть наші хлопці, саме такі хлопці, а я їх рахував і рахую сьогодні одним із кращих підрозділів взагалі в міліції, вони перші проявляють бажання. І тоді, коли нас пікетували, тоді, коли була напруга з міліцією, я людям виходив і говорив, що саме ці хлопці будуть вас захищати при необхідності і захищають. Так і воно і сталося. Трагічно сталося те, що вони приїхали до нас вже звідти, так, помершими. Але вони сьогодні всім довели, всім, в Україні і тут, в міліції на Прикарпатті, що міліція була з людьми, для людей працювала, і вони, ці хлопці, померли заради цих людей. І я думаю, що і думка, правда, такою ціною зміниться сьогодні людей до цих хлопців. Бо жили не для України і померли заради України. Та я кожного з них пам'ятаю, а особливо зараз цей період часу я згадував кожного. Кожному я пожимав свій час руки, вручав нагороди. Ну, ви знаєте, напевне, все-таки оцінюєш, як завжди, тоді, коли людей вже немає. Це були одні з кращих наших хлопців, і ті, які там, і ті, які сьогодні біля нас немає. Мої співчуття родинам, мої співчуття батькам, хай земля їм буде похована.